Креативне рішення, або іншими словами, залатали чим було. Жителі Мукачева обурені бездіяльністю міської влади щодо мостової переправи, яка веде до парку Перемоги. Люди кажуть, вже роками міст вкритий вибоїнами та наскрізними ямами. Все, на що спромоглися чиновники – залатати його дошками. Дуже важко. Я от на велосипеді проїхалася. І, навірно, яїчка побила свої. І отот раз, в прошлий раз я ходила, я мало ногу не підвернула. Яма на ямі. Дуже треба ремонту великого. Люди кажуть, наскрізні дірки, що прикрашають пішохідний міст, з року в рік тільки збільшуються. Які обіцянки міської влади? А до вирішення проблеми справа так і не доходить. Тротуари дуже в ямах. Там залатали, бетон наклали, а тут далі, коли дощ, вода, пройти взагалі невозможно по тротуару. Ну і не обійти, бо бордюра висока, мусить по воді брести. Місцеві кажуть, ходити через міст змушені з великою обачністю, адже нерівна поверхня неодноразово ставала причиною серйозних травм. Жертвою такої ситуації став і пан Микола. От там от я собі ногу, кстати, сломав. От там, от на цьому мосту, от там, де бетон. То, що вони роблять, це все безполезно, абсолютно безполезно, бо тут треба капітальний ремонт. А от щодо транспортного мосту, що веде до ринку Гіт, місцеві кажуть, навіть обурюватися стомилися. Його стан не просто аварійний, а кричущий. Бетонна переправа вкрита справжніми прірвами, навкруги стирчать металеві штирі. На проїжджій частині утворилися величезні щілини. Днями через попадання у таку вибоїну автомобіля на проїжджу частину вилетіла бетонна брила і утворила на середині шляху провалля. Все, на що спромоглися дорожники, так це огородити територію парканом. Люди кажуть, чи то сподіваються, що ями самі себе залатають, чи, можливо, чекають трагічного випадку, щоб почати діяти, незрозуміло. Єдине, що очевидно, це повна байдужість міської влади на реальні проблеми людей та можливу загрозу для їхнього життя та здоров'я.